Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд ножиців для стрижки рослин від японської компанії Окацуне, ножиці під номером 230. Це є ножиці досить специфічної такої конструкції. Зараз на ринку досить рідко таке зустрічається. Це от ножиці справжня класика для любителів ретроградів. Продаються ці ножиці ось в такому шкіряному чохлі. На чохлі є напис Окацуне. Перепрошую, не шкіряному, а шкірзамінника. Всередині є вкладиш з поліетилену. Вкладиш потрібен для того, щоб промасляні леза не забруднювали всередині чохол. На чохлі от є напис Окацуне 65. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Окацуне – це компанія, яка виготовляє ось такого типу інструмент за дуже такими класичними старими технологіями. Це є прості досить леза, виготовлені з дуже високоякісної сталі, з гарним гартуванням і з простими руків'ями, там в даному випадку от на клепках. Це дуже якісний інструмент за технологіями 19 століття. Я б так це назвав. Для любителів от такого інструменту, для любителів класики, можна рекомендувати, власне, купити такий інструмент. Правда, він є досить специфічний в роботі, специфічний в утриманні, тому краще пробувати. Все ж таки, для когось він підійде, для когось не підійде. Окрім цього чохла, є ще ось брошурка, в якій вказано різні моделі ножиць садових від Окацуне. І от тут вказані якраз технічні характеристики різних моделей. Стосовно цієї 230-ї, тобто це модель KST-230, Окацуне вказує, що загальна довжина 78 см. Я наміряв 77. Довжина лез 20 см, в реальності 19 з хвостиком і вага кілограм 50 грам. В реальності вони на 23 грами важчі. Тобто розбіжності не є великі, і в даному випадку, я думаю, що ці розбіжності пов'язані з тим, що це є інструмент, який виготовляється напів десь на верстатах, напів вручну, тобто дуже багато ручної праці. Відповідно, в такого інструменту можуть бути певні розбіжки, і це є нормально для такого інструменту. Також є от наклейки, на жаль, японські я не знаю, тому прочитати, що на них написано, не можу. Є ще певні застереження, от ще одна наклейка на другому руків'ї і певні застереження, які Окацуне, дає користувачу для роботи от з цими ножицями. Деякі застереження є абсолютно коректні, а деякі досить цікаві. Тобто Окацуне пише, що дерев'яне руків'я може поламатися, тому не використовуйте їх, ножиці, у випадку, якщо руків'я є пошкоджені або зношені. Не зовсім зрозуміло, що означає зношення, відверто кажучи, як визначити знос руків'я, знос дерев'яшки. Можливо, це не мають на увазі, що якщо ось в цій частині з'являться люфти, в місці клепок, в місці кріплення до леза, використовувати ці ножиці не можна. Це є слушно, правда, не зовсім зрозуміло, що робити тоді користувачу в такому випадку. Тобто треба тут розклепувати або міняти руків'я. Чесно кажучи, не думаю, що там ландшафтний дизайнер або, в принципі, звичайний користувач це може зробити. Ще є попередження про те, що необхідно протирати леза після використання. Так, це є коректно. Леза виготовлені з високовилицевої сталі, і, як я вже зазначив, загартована вона на високу твердість, і це є надзвичайно якісний метал. Ці леза піддаються корозії, відповідно, за ними необхідний якісний догляд. Після використання протерти, змастити, це необхідно робити, в принципі, так, як і з більшістю інших інструментів. І ще одне важливе застереження, яке дає Окацуне. Леза є тонкі і вузькі, не скручуйте леза під час обрізки, вони можуть бути поламані або пошкоджені. Тобто, коли ви працюєте, ними можна різати тільки в цій площині. Якщо лезо десь раптом заклинить, в жодному разі не можна робити скручуючих рухів. Леза є прямі і вузькі, як зазначає Окацуне, без жодних хвильок, тобто такими ножицями можна проводити як і стрижку живоплотів, так і формовку рослин. Тобто такими ножицями комфортно проводити формовку рослин. Осьовий є досить просто організований, тобто це є гвинт з широкою шляпкою. Ця гайка має розрізи і вона контрить сама себе, тобто ця гайка сама по собі не розкрутиться. Леза вставлені в руків'я. Руків'я, судячи з усього, виконані з ясеня. Лезо є зарізані всередину, тобто метал леза зарізаний всередину. Тут дві клепки і кільце, металеве кільце, яке не дає розійтись самому руків'ю. Все дуже просто, досить класично. Руків'я покриті лаком.
Кінцівки руків'я пофарбовані в червоний і в білий колір. На кінцівках руків'я є ось тут 3 насічки. Якраз під великий палець не буде вислизати руків'я з руки, тобто є певний зачіп в руки, власне, на оцих насічках. Якщо руки будуть потними при роботі, звичайно, лак буде слизьким. З часом лак затреться до дерева, я думаю, що це питання саме по собі піде. Ще важливий елемент для ножиць – це є в даному випадку упор. Лезо мають 2 ось такі от опори, якими вони впираються при закритті. В професійних ножиць в цьому місці завжди ставиться амортизатор. І не тільки в ножиць, тобто в секаторах, сучкорізах. Окацуне не використовує амортизатори. Не знаю чому, з якої причини. І якби не дерев'яні руків'я, які грають трошки у руці, тобто які прогинаються, робота цими ножицями була б надзвичайно некомфортною. В даному випадку цей удар передається через руків'я в руку. Руки теж трошечки вібрують під час закриття цих ножиць. Єдине, що дерево – це є дуже якісний вібропоглинальний матеріал, і оці вібрації від цього удару самі дерев'яні руків'я непогано поглинають. Хоча, відверто кажучи, все одно я не розумію, чому на таких ножицях Окацуне не може поставити амортизатор. В дискусії з оператором виникла певна істина. Це є еко-ножиці. Жодної резинової частини, жодної пластикової частини, навіть амортизатора, який складається з резини, Окацуне не ставить. Тобто все є натуральне. Метал, дерево і все. Жодної резини і пластику. Еко-ножиці Окацуне. Зараз ви можете побачити, як ці ножиці обрізають справжній живоплід. Обрізають досить непогано. Ну а придбати ножиці Окацуне KST-230 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дилером Окацуне на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.